респондентів. І доєднуємо до нашої розмови Тетяну Бойко, вона координаторка житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора». Я вас вітаю, пані Тетяно, добрий день. Доброго дня. 93% українців вважають за високими тарифи некомірне. Ну, дивно, що не 100, як на мене, тому що, ну, і справді ті платіжки, які приходять, вони так трохи можуть приводити в стан шоковий людей. Але які ви бачите тенденції загалом, ну, от по настроям, наскільки люди сьогодні взагалі готові просто перейти в такий формат ігнорування платіжок і взагалі не сплачувати, бо просто немає за що. Я розумію, що дуже багатьом людям не подобаються ці цифри в платіжках, які ми отримуємо, і я тут також не виключення. Мені також не подобається багато цін на продукти, які є на сьогоднішній день в магазинах чи на якісь інші речі. Але потрібно розуміти, що житлово-комунальна послуга – це ж, ну, така ж сама послуга, як і будь-яка інша. І коли ми приходимо в магазин і хочемо купити хліба, ну, навряд чи нам його хтось продасть, якщо ми не заплатимо за це гроші, хоча це, ну, без хліба досить складно. Є люди, які живуть, але, в принципі, я думаю, 95% не може обійтися. Все, що повинні розуміти, просто, очевидно, споживачі. Да, дивіться, я просто хочу тут поточнити, чи можемо ми порівнювати, знаєте, буханку хліба і тарифи на опалення там по 2000 або там, ну, поскільки у кожного залежно від квадратури, ну, що якось гроші на хліб можна знайти, а от коли немає за що платити ось такі суми, а потім і пеняє все інше, то ми розуміємо, що це патова ситуація. Ніхто не заставляв людей придбавати те житло, яке у них є зараз. Я розумію, що багато хто не міг прогнозувати, що буде там через кілька років, коли вони будували будинки, чи коли вони приватизовували квартири. Тому Україна є такою досить унікальною країною порівняно з європейськими країнами, де, ну, люди є набагато заможніші, але там набагато менший відсоток людей, які мають у власності нерухомість. Тобто це вважається, що це багаті люди. Пані Тетяно, з ваших слів виходить, що люди самі винні, що вони платять такі високі тарифи, розумієте? Тому що в них велике житло, велика площа. Може, все-таки держава якось має втрутитися і навести порядок на цьому ринку для того, аби якась справедлива була тарифікація? Ще раз, що я хотіла наголосити, що платіжка завжди складається з двох частин, тобто вона залежить від двох факторів. Перший – це самі тарифи. І, на жаль, на тарифи українці можуть вплинути, ну, можуть впливати, але досить мало. В основному ціни на енергоносії є високими, і вони будуть зростати, тому що Україна в основному використовує викопні джерела енергії. І тут все-таки варто дивитися на ті ціни, які є в Європі. І я не маю якихось сказати, що найближчим часом там ціна на природний газ, ще ціна на електричну енергію навіть буде залишатися на тому рівні, що є. Ну, найбільш ймовірно, що вона буде зростати. Але є друга складова – це обсяг споживання. І, власне, на обсяг споживання якраз люди можуть дуже сильно вплинути. Якщо говорити про багатоквартирні будинки і платіжку за опалення, яка є найбільшою, то в більшості багатоквартирних будинках її можна зменшити вдвічі за рахунок зменшення обсягу споживання. Для цього потрібно модернізувати систему теплопостачання в цьому будинку, поставити індивідуальний тепловий пункт системою погодного регулювання, збалансувати систему теплопостачання постоях в тах. Це досить нові заходи, які окупляться протягом 3 років. І тут потрібно звертатися до держави, до органів місцевого самоврядування. І, власне, якраз їхня роль – це зробити програми і дати в них достатньо грошей для того, щоб для співвласників це не було накладно. Такі програми є, але там постійно замало. І, власне, от якби це той спосіб, який допоможе реально людям зменшити платіжки, ну, я кажу, по критично там до 2 разів.
Пані Тетяно, якщо говорити про борги, от за даними Держстату, за тут на кінець січня 2021 року борги зросли на майже 7,5 мільярдів гривень. Тож ця цифра, все ж таки частина з неї набігла через неефективне користування ресурсами, чи все ж таки є інший аспект, але ми зараз переходимо на брифінг. Ні, ми ще добре, ще буквально кілька хвилин на ось розкажіть, чи 7,4 мільярди гривень набігло за що? Я скажу так, якщо ми подивимося інші дані Держстату, то українці загалом сплачують десь на рівні 95-97% за поточні платежі, тобто від того, що було нараховано за попередній місяць. І всі ці борги – це сукупні заборгованості за попередні періоди. Це, якщо говорити дуже згрубше. Але дійсно ми бачимо кожної зими ситуацію, коли українці набагато гірше розраховуються в холодні місяці, коли приходять величезні платіжки за опалення – це січень, лютий, але березень, квітень, травень – вони сплачують вже і за поточні витрати, і оплачують борги минулих періодів. Тому я думаю, що ситуація значною мірою вирівняється. Очевидно, що тут ще накладається карантин. І я наголошу, що протягом карантину людей не можна відключати за борги і не можна штрафувати. Почули. Тобто тут теж постачальники послуг повинні піти на уступку і зрозуміти людей. В силу закону, це пряма норма закону про житлово-комунальні послуги. Пані Тетяно, дякуємо вам. Але це не означає, що люди можуть не платити. Дякуємо дуже. Тетяна Бойко, координаторка житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора», доєднувала до